знаю, блять, как пройти здесь этих тварей, обоссанных, сука. Блять, просто беру всю хуйню, Похоже, она пыталась подобрать код к лифту. Бежи за ним. Пизда, зараз выйду дрила, блять, и будут, сука, за мной тягаться на. Просто заменить элемент данных, бат. Найдите элемент данных и почините ворды. И уже, сука, нахер уведе, бат. Давайте, уёбки. Я уёбки, идут уже за мной нахер. Блять, он... Сука! Пизда. Surprise, motherfucker. Где на? Ту ёбок иди. Ае! Ебать, перший раз, брат. Сохранение даже. Пистолет? О май гад! 6 патронів, ніхуя, тут стріляти ще не може бати. О май гад. О, господи. Самописець. Самописець. Що? Пізда. Що? Ні. Даш стоп тебе. Уєбе по ньому може буде робити, давай. Щось хуйня бігати, блядь. Шо вже, блядь? Ну, починаються, блядь, звучки йобані. Нахуй мені це робити, блядь? Що взагалі я роблю, блядь? А, я поняв. Ну вот, тепер эта штука работает. Ну, двигай. А, то там щось загрузка йде, бат. Пішло, бат? Ебать, я відкрив. А ні, не відкрив. І що я маю... Що? Оде. Ізі. Та що ж такое? Вообще верну блокировку, бага. Твою мать, блядь. Сука, хулі вони відкрили, блядь. Вейбу нахуй. Пиздец. Якась хуйня повзе, блядь. Опа, доброго дня, нахуй. Єбать. Ну, блядь, не хочу тікати, сука. Тобі пиздец. Тікай з села, нахуй. Що? Хуйня десь. Багато звучки обосані. На, блядь. Тобі піздець, тікай з села, нахуй. Руки дрожать багато. Хуйсос, блядь. Біжит! Де нахуй? Сука! Уйобок, блядь, страшний, нахуй. Добрий день, бать. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, плюха по ребрах, бати, вдихавку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Бать, ты шо мне взять? Херня на голові, бат. Ти що все розтіхував, алло? Ой, я там нажав. Суїсайд! Скуат! Скуат! Ску! А ти! Братішка хоч каблуком батів. Пиздячину? На нахуй. Чекопну йому, бат. На взльот, бат!
А, я понял. Люха, пати, піди. А, ясно, він вирубається. Треба на зарядку супер. Моя, бля. Сражаться со мной, это честь. Ще минут 30 маєш. Ще став мар. Так мінуй, поки не можеш. Опять. Ты че дурак, что ли, мир? А победили силы тьмы. Не, ну мы, блядь, КБ на самом початку не въебало мины-то, блядь. Ну еба. Ну давай тут понюхаем. Да, мы отпали. Победили силы тьмы. Башня разрушена. Всім привіт! З вами Остер. Сьогодні ми з вами зіграємо в ігру під назвою Resident Evil 7. Коротше, сьома часть обіді зла, вам пізда. Теж такую, блядь. Так не ж, сука, щось кумарить, нахуй. Коротше, всім здоров, блядь, з вами Остер. Ні. Всім добрий день. Добрий день, блядь. Нині заграємо в обіді зла сьому. Часть. Continue. Яке continue, ну? Та що, то похуй. Казав, що нову гру начне. Так то, типа, коротше, чувак сідає в машину, їде, блядь, там бет нахуй якась, блядь. Вернулася. Коротше, блядь, не столь важно. Вообще, хуйня якась, я й сам не поняв. І ви не поймете, так що, блядь. Я просто продовжаю. Я на машині приїхав. Это здесь. Опа! Все графончик, блядь. Мухи літають багато. Блядь, графа нахуй не 2017-го, блядь. Чередування метод прорисовки, що за хуйня? Який оконний режим, блядь, обоссалися нахуй. Йоп, твою мать, ти ще раз дёрнеш, блядь, я тобі, блядь, йобну нахуй. А пизда матерна, блядь, недостаточно пам'яті нахуй. А кіков на пам'яті бере багато, якщо собі дізла? Піздец. А ну цікаво, хоч записувало, блядь, я й не подивив нахуй. Йоп, твою мать, блядь. You get this. Stay away. Хоч щось набирати багато. Не дзвони мамі, бо піздець. Збір, коротше, блядь, пропустити це дерьмо, бо воно мене бісить, нахуй. То якось файно, блядь. Зайду в ті кущі йобані, там піздець твориться багато. З рафов. Піздець. Уже не файно, вже якась гуйня. Так, треба позвонити в двері, нахуй. Аби поняти, що там ніхто не відкриє, нахуй. До пізди. Тут закрито. Так, піздуємо до якоїсь машини, нахуй. Тут камера, блядь. Там якась книжка, я їбав тут відкривати. Йдемо далі. Прямі її удар. Нет. Дожини біча, блядь! Диви, беру. Бля, я знаю, що ти, сука, через текстури пропадаєш, нахуй. Диви, підор. Ну і де ти є, нахуй? Страшно, блядь! Йдемо далі, нахуй. Нихуй, а руки файно прорисовані, блядь? Ні? Типа як... Real life! Real life! Game life. Real life! Game life. Yes? No. Так, хата, блядь. Доці я не доходив. Real life! Хата, нахуй. Real life, нахуй! Єбать, щось стукнуло. Що так темно, нахуй? Краник. Опа, закрутив краник, бо вода текла задерна. Хто щось варив? Йобаний насос, нахуй. Фак, я би, блядь, так, я би взагалі казав, ну йон нахуй. Єбав я, нахуй. Забери, нахуй. І хуйню там вибиває, блядь. Ненужну нахуй. Все. Граємо далі, блядь. Єбать тишина. Чого так тихо? Що тут? Чувак якийсь і ноги нахуй. А, я поняв. Треба перезагрузати грубо. Ача. Піа, АТС. Емі, блядь. Та чого так нахуй? Що, блядь? Не стає пам'яті. Охуїли, блядь. Ну все, піздець. Де нахуй?